атака дронів безпілотних надводних та повітряних йде на Керченській протоці. Масово в цей же час всі російські пабліки почали писати, що і вибухи чули. Тобто була паніка, був хаос, спали-спали, прокинулись. Можливо, хтось і не лягав спати, аж розумів, що в принципі, ага, ось ще трошки і почне щось відбуватись. Так от, давайте прослухаємо спочатку, що повідомляли місцевому населенню, яке перебуває в тимчасово окупованому Криму. Ну, звісно, з якою метою це все було створено, поговоримо трішечки згодом. Так, внимание на рейде Темрюка, говорит Кавказ Трафик. Наблюдается в Керченском проливе атака дронов беспилотных, надводных и воздушных. Есть инциденты в Керченском проливе. Пожалуйста, всем судам на якоре усилить наблюдение. В случае обнаружения докладывать Кавказ Трафику и усилить наблюдение. Ну, як виявилося, що посилювали, що не посилювали, в будь-якому випадку вибухи були, вибухи стались, і місцеві про це найперші звітувалися. Гучні звуки відбувались біля Керченського мосту, але їх заспокоювали, що нібито все добре, відношення до мосту нічого немає. Адже якщо лунає десь поблизу Кримського мосту вибухи, одразу думають, що це Кримський міст. І всі пропагандистські телеграм-канали, бачимо, ТАСС, воєнкори масово почали публікувати, що рух перекритий, в принципі, і чого так трапилось, вони не пояснили, чому він перекритий, але сказали, що відношення до мосту ніякого немає. Проте всі дописували, що очень громкі звуки. Що ж це було? Що вони ще дописували? Стоїть один раз показати себе лохом, і ти будеш відгрібати до кінця житті. Ну, от, в принципі, це риторика російського населення впродовж повномасштабного вторгнення. Ви країна, не до країни терористична, яка виставила себе з єдиного злого боку, і тепер весь цивілізований світ розуміє, хто ви такі. От, дописують, ой, мамочки, а що ж там проїсходить? Ну, дождались, давайте же далі терпіть. Ну, в принципі, ви терпіли вже тривалий термін, раз у вас Путін до сих пір при владі, при царській цій недоімперії. А потім дописували, що якийсь там місцевий житель дописував, що в нього там знайомий стамані, набрав його, каже, капець, ну я цивілізованим. Так, емоційніше дописував. Так, капець, скоро фото увидите, а ви обов'язково побачите, тому залишайтесь разом з нами. Деякі навіть дописували, що, скоріш за все, мост приунил. От, видання ТАСС пропагандистське дописало те, що движення транспорту по Кримському мосту временно перекрито. Сообщається в оперативному телеграм-каналі «Ситуація на мосту». Це було о 23:30, а сталося це десь близько 23:00. Проте причини перекриття руху вони до сих пір навіть не нашкрябили в різних своїх телеграм-каналах. Дописували голосні звуки, які слышали жителі Керчі в Кримському мосту, отношення не мали. Об'явлена угроза атаки, після її зняття движення обов'язково возобновиться. Ну, ми ще з вами подивимося, чи воно відновилось чи ні, але в будь-якому випадку бачимо, що всі масово, близько 23:00-23:30 почали писати, що чули, де чули, як чули, кому хто телефонував і які емоції висловлював. Не цивілізовані. Окрім того, і рух спротиву АТЕШ також в той же час відзвітувався, адже дописали в своєму офіційному телеграм-каналі те, що військовослужбовці армії Російської Федерації у Криму були дуже у підвищеній готовності. Особливо Севастополь. Вони вже, знаєте, масово готувались приймати будь-які удари. Вже на поготові поставили якісь там, я не знаю, рушниці, чи чим вони там полюбляють збивати це все. Проте, як виявилось, все даремно. Повідомляється вже тоді, як про мінімум 3 вибухи. Офіційно російські телеграм-канали про це дописували, що було, лунало 3 вибухи. Перший був
був там близько 23.00, другий був трішечки пізніше, ну а третій вже близько 23.30. І окрім того, що вже і зазначали, масово вночі, скоріш за все, ті люди, які стояли на мосту і чекали, можливо, прекрасного майбутнього, дуже перелякались, можливо, комусь і погано стало, що і оперативні служби не лише на місце інциденту приїжджали, а і до Кримського мосту також, адже комусь від таких яскравих феєричних бавовняних привітів стало зле, то буде і не дивно. Але чогось мені, знаєш, дивно. Чому? Що Рогов, ну, воєнкори різні, місцеві гауляйтери, російські телеграм-канали масово дописали те, що мост не постраждав. Якось поки що офіційно немає світлин з мосту, є лише світлини того, наскільки там лише рух зупинили. Проте, цікаво, можливо, не лише російський кораблик черговий зазнав якогось там пострілу болючого по своїй машинній зоні. Можливо, і по мосту також пролетіло, адже місцеві повідомляли про 3 вибухи. Ну, якось згодом, я думаю, впродовж дня стане більш детально відомо, що і як. Проте, я ж кажу, російські воєнкори, місцеві жителі, чомусь всіх заспокоюють, що мост не постраждав. Ну, от, як ти думаєш? Ну, напевно ж, на злодієві шапка горить, тому цілком ймовірно, що було якесь влучання, тим більше, як передавав отой диспетчер, чи якийсь невідомо хто по радіозв'язку, що є загроза і надводним, і з повітря, і якими тільки можна. ЗМІ повідомляє, що один із дронів уразив російський підсанкційний танкер «Сік». У мережі шириться нібито запис перемовин екіпажу, на якому говорять, що танкер не може самостійно рухатись, і затоплено машинну залу. Окрім того, там і перебували не лише, скажімо так, військові з боку Російської Федерації, а й, звісно, цивільні росіяни, які перевозили те чи інше пальне, адже цей танкер «Сік», він є перевізником палива. От, давайте спочатку прослухаємо, як вони намагались спокійнесенько повідомляти, що в них повна срака, вибачте, за вираз, адже він почав текти, той танкер, там все було розкидано. Ну і, звісно, намагались спокійно казати, що все добре, але давайте нам якнайшвидше буксирування, адже, можливо, через декілька годин, а то і півгодини, він піде вслід за російським кораблем. Тож давайте слухати. Пожалуйста, а как вы уменьшили поступление воды? Вы там что-то заводили, да, к ее? Ничего не уменьшали, она сама остановилась. Сколько прибыла, столько прибыла. Судно в балласте. Все танки грузовые пустые. Поэтому судно на плаву и, не знаю, там, до уровня ватерлинии набралась и остановилась. Да, Меркурий, борт ошвартован. Ясно. И подскажите, у вас планы какие? Вы остаетесь там на якоре? Но сами мы не можем перемещаться без буксира, все, машина полностью затоплена. Руководство не знает, что там будет решать. Нас куда-то в завод теперь надо в какой-то определить. Цікаво так, типу, а воду відкачували, каже, та ні, каже, вона сама остановилась там. Якраз як по макушку було, так воно вже і в самий раз.